Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Голова ДМС України провів робочу зустріч з регіональним представником управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Білорусі, Молдові та Україні. Повсякдення Сокальського районного відділу Головного управління Державної міграційної служби України у Львівській області. В які країни потрібно оформляти візи і як її отримати? Голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний нещодавно провів робочу зустріч з регіональним представником управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Білорусі, Молдові та Україні Олдріхом Андрисеком. Про що йшлося на цій зустрічі? Далі в сюжеті. Пан Олдріх Андрисек у розмові з Сергієм Радутним торкнувся багатьох питань, що стосуються біженців в Україні. Утім, особливо зосередив увагу керівництва ДМС на забезпеченні міжнародних прав громадян Сирії, котрі у зв'язку з війною змушені шукати притулку в інших державах. У Туреччині, приміром, зараз переховується 700 тисяч сирійців, у Західній Європі їх 90 тисяч. Отримати статус біженця в Україні і таким чином легалізуватися у нас сьогодні бажають близько 500 сирійців. Многие з них имеют право на полный статус. Не все, но люди, которые отказались, скажем, очень классический пример военнослужащего возраста, отказался от службы, его ожидает расстрел. Також, за словами представника Організації Об'єднаних Націй, світове товариство турбує проблему внутрішньо переміщених осіб. Йшлося про вимушених переселенців з окупованого Кримського півострову та можливих міграційних потоків зі східних областей України, де нині загострена ситуація. Голова ДМС України Сергій Радутний запевнив, що міграційне відомство робить усе, аби упорядкувати процеси, пов'язані з наданням у законному порядку статусу біженців сирійським громадянам, які зараз його чекають в Україні. Минулого року накопилося декілька сотень, не вирішувалося це питання і не приймалося просто рішення. І не відмовляли людям, і не давали статус біженця. Повністю справи ці переглянули по справам, по яким необхідно прийняти рішення. Є всі підстави прийняті рішення. От вже сирійці починають отримати посвідчення біженця, отримують справку про те, що вони вступили в процедуру набуття біженця. І справа рушила з місця. Сергій Радутний також поінформував Олдріха Андрисека про заходи, що здійснює служба на підтримку кримчан, котрі побажали не змінювати громадянство України. Питання це знаходиться постійно в контролі на нашій службі. І сьогодні підняв це питання ВКБ ООН, тому що вони теж надають допомогу тим людям, які переселяються. Велике їм за це спасибі. Сьогоднішній день наша міграційна служба додатково ще в Херсоні, в місті, де розташувався представник президента, ви знаєте, що він переїхав із Крима в Херсон. Ми в цьому приміщенні, де він знаходиться, теж зробили свій підрозділ, куди люди можуть звертатися. Учасники зустрічі також домовились спільно організувати 20 червня відзначення Міжнародного дня біженців. Плануються заходи із біженцями та внутрішньо переміщеними особами, а також відвідини пунктів тимчасового розміщення біженців на Закарпатті та в Одесі. Відділ Державної міграційної служби Сокальського району Львівської області складається лише із 6 співробітників. Який обсяг роботи доводиться виконувати цьому невеличкому підрозділу, дивіться далі. Сокальський район розташований на крайній півночі Львівщини та межує із Люблінським воєводством Республіки Польща. В Сокальському районі проживає 98 тисяч населення. В основному це сільське населення. За винятком у нас районного центру. Тож багато місцевих мешканців виїжджають на заробітки за кордон. Як правило, є тенденція міграції за кордон, люди їдуть на заробітки. Ну і останні, можливо, 2 роки збільшилася кількість громадян, іноземців, які приїхали в Україну на постійне місце проживання в зв'язку з одруженням, народженням дітей, по питаннях об'єднання сім'ї і так далі. Колектив невеликий, проте співробітники добре справляються з усіма навантаженнями. Всього у нас 6 працівників. В день ми приймаємо в середньому 70, можливо, деколи 50 громадян. При цьому якому ракурсі? Що стосується виготовлення паспортів громадян України для виїзду за кордон, ми приймаємо, як вже сказав, по 60 документів, 70. Також проводимо реєстрацію громадян, зняття з реєстрації.
фейкофотографій. Звертаються також громадяни по питаннях втрати паспортів громадянина України. Тобто вся робота, яка що стосується, ми це проводимо, приймаємо людей. Звичайно, визначений термін. З таким обсягом роботи працівникам міграційної служби допомагають колеги з державного підприємства «Документ». Співпраця є дуже тісною і фактично без них нам було би важко. В плані тому, що великий наплив населення йде, коли громадяни звертаються. Також міграційна служба району плідно співпрацює з правоохоронними органами. Це стосується в основному роботи по нелегальній міграції. У нас район є прикордонний, у нас на території знаходиться два прикордонних відділи. Маємо державний кордон України, це порядка 60 кілометрів. Роботи в даному напрямку вистачає. Ну, є постійна співпраця, як і Службою безпеки, як і з управлінням боротьби з організованою злочинністю. Утім, для втілення у життя всіх своїх ідей діяльний керівник відділу потребує допомоги. Хотілося б бажати за краще, щоб збільшилась чисельна кількість працівників, відповідно зарплата. Зараз в зв'язку з тим, що у нас планують відкриття пункту перетину кордону у Гринів-Довгобичі, то дуже великий потік людей, які хочуть виготовити документи для того, щоб по деяких питаннях їздити. Тож побажаємо, щоб усі починання колективу здійснилися. На дворі літо, пора відпочинку та яскравих подорожей. У деякі країни, наприклад, Туреччину та Єгипет, можна їхати без візи. А ось, аби відвідати більшість європейських курортів, бажано заздалегідь потурбуватися про її оформлення. Киянин Андрій у паспортному сервісі отримує свій перший закордонний документ. Він, як і тисячі українських громадян, улітку відпочиватиме не на звичних кримських пляжах, а за кордоном. Можливо, літом кудись віддихати за границю. В связи з событиями в Криму вже не вийде в Крим. Тим, хто вперше від'їжджає за межі нашої держави, слід знати, що для в'їзду до багатьох країн, особливо Європи, потрібна віза. Вона має вигляд етикетки із машинозчитувальним елементом, вкладиша, марки або штампа. Є багато видів віз – транзитна, ділова, робоча, студентська, журналістська і навіть шопінг-віза. За видачу туристичних віз, як правило, стягується мито, встановлене внутрішніми або міжнародними договорами. Про отримання візи слід потурбуватися завчасно. Хотілося б очень во Францію і в Англію. Я знаю, десь около місяця робиться віза. Зазвичай візи видають консульства та посольства країн, акредитовані візові центри, страхові або туристичні компанії. Порядок оформлення візи завжди можна знайти на їх офіційних сайтах. Утім, власникові дійсної візи уже на кордоні можуть заборонити в'їзд, якщо він порушив умови її отримання, приміром, скористався послугами сірих посередників, або якщо є сумніви щодо мети його поїздки. Приміром, самостійним громадянам, що подорожують без посередництва турфірм, треба довести туристичний характер своєї поїздки, надати докази засобів існування, медичний страховий поліс тощо. У центрах обслуговування громадян паспортний сервіс можна отримати і консультативну допомогу щодо оформлення віз. В паспорті є британська віза, що дозволяє оставити паспорт на руках, але при цьому його анулював. І це не могло мене не порадувати, тому що по роду своєї діяльності я часто путешествую, часто гастролюю, і складності, виникаючі складності можна збігати. Ольга Нека, хоремейстер і тренер проєкту «Битва хорів», прийшла до паспортного сервісу, коли постала необхідність оформити новий закордонний паспорт. Співачка задоволена професійним обслуговуванням та подякувала співробітникам. Персонал центрів обслуговування громадян у Києві, Львові, Івано-Франківську, Рівному, Тернополі, Житомирі, Сумах, Хмельницькому та Херсоні завжди готовий надати допомогу своїм клієнтам та відповісти на будь-які міграційні питання. Гарного відпочинку вам і приємних спогадів! Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра, хай щастить!